Назар Гончар, Non Credo. Вам являюся не із відкритим лицем, а під маскою ліричного героя, що повстає проти мене і з мого лиця хоче зірватися. Я сьогодні нап'юся і нарешті згадаю все. Наслухайте або начувайтеся, хто на що вчився. Отже, трагікоме. Якби я міг дихати, як дерева, то не страждав би від тяжкої, важкої невагомості. Не грав би роль, а мав би значення, якби я міг дихати, як дерева. Тротуаром фраєр, посвистуючи, бачить м'яч. Але ж за футболю, ач! Чортові дітиська ще й вивішують на браму транспарант. Хай живе єдність форми і змісту. Я хотів би бути круглим, мов яйце, суцільним лицем, щоб ні до кого не стояти ззаду. Ні, я жартую. Кому хочеться мати обличчя, яке поки лю жах водиться? Поезія, облуднице, повіє, дурсвітко, месіє, анемія. Та що там говорить?